Співробітники Служби безпеки України в липні впіймали 11 адміністраторів антиукраїнських груп у соціальних мережах. Вони розміщували матеріали за вказівкою кураторів з російських спецслужб, заявляють у відомстві. Я підтримував контакти з адміністраторами проросійських груп. По їх просьбі я також розміщав інформацію в підтримку ДНР і ЛНР і створення Новорусі. Адміністраторами виявилися жителі Чернівецької та Івано-Франківської областей, Київщини, Одеси та Донеччини. Вони керували спільнотами у російських соціальних мережах ВКонтакті та Однокласники. За антиукраїнську діяльність затримані отримували грошову винагороду від російських кураторів. Розслідування триває. Адмінам груп інкримінують одразу 3 статті – повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність України та створення терористичної організації.